Звичайна собі мить, звичайна хата з комином, на росах і дощах настояний бузок. І ця реальна мить вже завтра стане спомином, а післязавтра – казкою казок. А через півжиття, коли ти вже здорожений, ця нереальна мить, як сон серед садів. Ця тиша, це вікно, цей погляд заворожений, і навіть той їжак, що в листі шародів.